свою професію люблю дуже. Професія цікава, я б сказала творча, але дуже відповідальна. Пані Галина понад 20 років працює нотаріусом. В іншій професії, каже, жінка себе не уявляє. Для неї її робота в першу чергу цікава, перспективна та корисна для суспільства. Ми і займаємося відчуженням і оформленням нерухомого майна, спадщина. Зараз цікаві питання по землі. Оформляємо і заяви, і довіреності, і копії. 2 вересня пані Галина та ще понад 150 нотаріусів області відзначають своє професійне свято. У день нотаріату юстиція Хмельниччини вирішила подякувати ліпшим юристам, що займаються оформленням та засвідченням документів. В нашій області працює 25 державних нотаріусів, 140 приватних нотаріусів. До системи нотаріату також входять і посадові особи органів місцевого самоврядування, які вчиняють нотаріальні дії в тій місцевості, де немає в нас нотаріусів. Сьогодні нотаріуси – це така ланка, без якої важко уявити будь-яку сферу життя. До прикладу, тільки на Хмельниччині у середньому за рік послугами нотаріусів користуються 300 тисяч людей. 1 300 000 державного мита стягнуто державними нотаріусами до місцевих бюджетів, приватними нотаріусами більше 5 мільйонів сплачено податків, близько 4 мільйонів – це сплачено коштів до пенсійного фонду. При цьому бути нотаріусом не так-то й просто. Окрім необхідних освіти та досвіду, потрібно мати ще й професійні якості. А ще постійно стежити за змінами у законодавстві та щодня вчитися новому. Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини.